Привет, привет, привет. З вами программа Рахуємо чужі гроші. Мене звати Ілля Кабачинський, головний редактор INUA. Всем привет. Меня зовут Антон Полесков, и останній выпуск я думаю, после этого тоже у вас будут вопросы: что со звуком, ребята. Я сильно извиняюсь, но даже ведущих радио НВ коронавірус не. Обходить стороною і поэтому записываться приходится дома. но я уверен, на следующей неделе ми з Ільєю вже встретимся в студії і все пойдет як э, положене. Але я сподіваюся, это последняя новость коронавірус на сьогодні. Потому що у нас совершенно другая повестка, яка Илья? Да, ми намагалися обирати якісь новини, які не пов'язані з короною, бо повірте зараз усе про це. Але в українському суспільно-політичному житті зараз переважає саме політична така, знаєте, складова. І усі останні місяць про політику, і наступних, я думаю, тижні два, ми також будемо говорити лише про політику. Ми, зважаючи на те, що ми любимо рахувати чужі гроші, порахуємо про те, скільки ж наші політики витратили на вибори у 2020 році. Что нам позволит это сделать? Это инструмент Фейсбука, который называется «Библиотека рекламы». Они запустили его в 2019 году и поменяли немножечко правила игры. Если до этого вы могли запускать рекламу в Фейсбуке от любого аккаунта, называя его как угодно и так далее, то теперь с 2019 года вы должны помечать, что ваша реклама — это политическая реклама, и вы должны указывать источник средств. И кроме этого, все ваши компании будут храниться в Фейсбуке на протяжении 7 лет и будет указано, сколько вы на них потратили. А, именно этот инструмент позволяет нам уже больше года смотреть, сколько потратили политические силы в Украине, какие политические силы и с какими рекламными сообщениями они выходили. І суми там впечатляючі. потрібно зразу, все таки зауважити, що не завжди можливо відслідкувати на 100% усі гроші. Тому цифри будемо відверті приблизними, але навіть приблизні цифри вражають за деякими даними. Лише до початку, до старту передвиборчої офіційної кампанії, яка здається стартувала 5 вересня. Вже було витрачено близько 2 мільйонів доларів і. Схожа сума була витрачена за наступних півтора місяця, фактично до 23 жовтня. Це останній день, коли була дозволена політична реклама 24-го день тиші, і 25 жовтня, власне, вибори. Тобто, за різними даними, це може бути близько 4 мільйонів доларів, які були витрачені тільки в. По суті, в Фейсбуці лише в онлайні, можливо, ще в інстаграмі на рекламу політичних сил. І е, розцінки верніше, не те, що розцінки, а те, хто більше всіх витрачав грошей, напевно, також буде непросто сказати, але є напевно якась. Е, Пев, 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 певні лідери будемо такими, е, таких називати. По-перше, це партія за майбутнє, яка витрачала буквально десятки сотні тисяч доларів за рекламу на рекламу. Далі Європейська Солідарність, яка також чимало витрачала коштів. І я, зі своєї сторони, хочу сказати, що насправді я не знаю, як вони їх витрачали, бо я взагалі в онлайні не бачив. Да, весь Київ завішений Мариною Порошенко. Е, я весь час проводив аналогію з картковим будинком. Як е, жінка Френка Андервуда стала головною політикинію цього серіалу? Подумав: о, схожу історію вибрали За майбутнє онлайн також не бачив, тільки офлайн. Я бачив партію Удар кличка але, напевно, навіть в топ-5 серед тих, хто витрачає коштів в онлайні, їх немає. у меня список, который я себе составил, когда готовился, чуть-чуть более дипломатичный. У Ильи, мабуть, серденько болит за Украину, больше, чем у меня. Поэтому у меня это просто первая партия, вторая партия, третья. Никому не хочу лишнее эфирное время давать. Они и так уже выкупили все, что только можно. Эта сумма, которую потратили политические силы на рекламу, она распла росла с каждым месяцем. То есть, если в июле, согласно данным общественного движения честно, политики потратили 240 тысяч долларов на рекламу в интернете, то в сентябре эта сумма выросла до 700 тысяч. И я, честно говоря, это получается, ну, топы тратили 150 тысяч долларов, 140 тысяч долларов. И я не верю в эти цифры. Мне кажется, они сильно и сильно занижены. Почему? Потому что э, буквально пару дней назад на, в видеоблоге бывшего советника Кличка Максима Бахматова э, вышло видео, в котором он рассказывает, что, например, депутаты, потенциальные, те, кто баллотируется в депутаты в Киев Совет, в течение следующих пяти лет будут распоряжаться 15 миллиардами долларов. Бюджет Киева на 2020 и на следующие годы примерно 60 миллиардов долларов. Миллиардов есть 60 гривен. Гривен. 60 миллиардов гривен, то есть 2 плюс миллиарда долларов. И вот 120 человек собираются без зарплаты в течение следующих пяти лет распоряжаться тем, куда будут потрачены 15 миллиардов долларов. Как вы думаете, будут ли они бороться за эти места бюджетами в 100 тысяч долларов, 200? Мне кажется, на кону стоит э, сильно больше. И это только те цифры, которые Facebook смог отследить, заставить э, политические партии. Дікларірувати, розказувати, що вони потратили і на що вони запускали. Антон чи тобі... чорний ринок реклами, не окрім чорного ринка реклами. Я тобі скажу ще так: що насправді е, я читав декілька матеріалів на цю тему, і напевно Україна ще не така, чи онлайн країна, чи можливо наші політичні сили не такі е, продвинуті, але онлайн реклама складає всього 10% від усього бюджету, який витрачається. Інші гроші, 90%, в основній своїй масі йдуть на телебачення, тобто це колосальні суми. Які наші е, майбутні місцеві парламентарії витрачають на те, щоб їх показували в прайм-тайм під час вашого улюбленого серіалу або у перерві між футбольним матчем? Вчора, до речі, 13-0 було непогана така гра, не пам'ятаю команди, але голів було достатньо. Е, і от виходить, що десятки мільйонів гривень витрачаються насправді на телебачення, а конкретніше про те, як, куди і скільки, ми вам розкажемо після невеличкої паузи. Власне, чому так багато грошей йде на телебачення? Дивіться, у Prime Time секунда часу може коштувати близько трьох тисяч гривень. 15-секундний ролик ось уже 40 тисяч. А такі рекламні ролики йдуть. Деякі партії запускають рекламу за півроку до виборів, поступово-поступово нарощуючи об'єми. І тому десь я навіть читав, врахували також, що одна партія на вибори, на рекламу виборів на рекламу своєї партії. У телебаченні може витрачати 8-10 мільйонів доларів е, на усю компанію. Тобто, додаємо сюди ще якусь, е, там, не знаю, до мільйона доларів в, якої, в якоїсь топової партії на онлайн-рекламу, і ми маємо близько 10-11 мільйонів, які вони витрачають на сьогоднішній день це при нинішньому курсі, скільки більше 300 мільйонів гривень, які витрачаються на е, пропаганду, на рекламу. на, Напевно, пропаганда не підходить, нехай буде реклама да, на рекламу своєї партії. Если бы ты меня не прервал в предыдущем блоке, я думаю, я бы начал плеваться, кричать в камеру и быть слишком агрессивным. Поэтому спасибо за время, чтобы выдохнуть. У меня есть пара личных историй. Ты сказал действительно, что телек и наружка сейчас сильно обходят бюджетом онлайн. Это будет еще меняться, чуть-чуть медленными темпами, но догоняем Запад. Но они дешевле еще, потому что аудитория там недорого стоит. Мы в издании, в котором я работал, проводили эксперимент, придумали две фейковых абсолютно партии, назвали их э, типичными названиями «Украинский успех» э, «Та прозористь», и за 150 баксов запустили рекламу с какими-то тоже абсолютно дурацкими слоганами э, «Пышаюсь еще я украинка», ставили фотографию Притулы и цитату Джобса, то есть все, чтобы зацепить эмоции людей. За 150 долларов мы получили аудиторию 10 тысяч людей, набрали охваты в десятки тысяч на наши посты, поэтому в онлайне подцепить живую аудиторию реальных людей, которые не сильно разбираются, как это работает, очень просто. Поэтому бюджеты в онлайне будут расти с ростом количества пользователей интернета в Украине. А второй, у меня еще был опыт, я работал в штабе одного мажоритарщика на парламентских выборах. И он проходил по какому-то округу, не особо важному, где-то в глубинке Украины. И буквально за 2000 долларов мы охватили всю аудиторию, которая там у него была среди пользователей интернета. Поэтому интернет очень дешевый способ достучаться до людей. И, к сожалению, не только достучаться, чтобы рассказать о своих идеях, а просто посвятить своим именем. И мне кажется, это то, что происходило последние 4 месяца: люди просто светили своим именем. А я розкажу ще про одну статтю витрат, яка не завжди враховується в якихось офіційних звітах, але вона є. Це непрямі витрати на ті самі вибори на ту саму рекламу. По-перше, це е, джинса, е, яка є у нашому світі, від неї нікуди не дінешся. Вона є не тільки в Україні а й по всьому світу. Джинса це реклама без помітки реклама, власне, яка де пропагують якусь е, одну конкретну партію чи людину. Е, По-друге, це. Дуже часто якісь, знаєте, такі штаби, які можуть займатися, в тому числі чорною рекламою, чорним піаром, коли вони очерняють когось іншого, якогось депутата або придумують дивні якісь там рекламні схеми і тому подібне. На це все витрачаються кошти. Також окрім того, це відкриття своїх політичних осередків у різних містах. Ось в Україні, в Києві, наприклад, в деяких партій, взагалі, це в самому центрі міста. Тобто оренда там не дешева. Окрім того, гроші йдуть на оплату. Спостерігачів, так, да, якась частина робиться безкоштовно, як волонтери, яким не все одно, але точно так, ж, так само є велика кількість людей, які за це отримують гроші, і ці гроші очевидно ніхто там сильно не враховує у своїх витратах якось офіційно, щоб їх не показувати. Окрім, того, експерти говорять про те, що е, чимало кандидатів платять за те, аби попасти на якесь політичне ток-шоу, засвітитися у якогось блогера, е, щоб з ним зробили інтерв'ю, показали, дали йому виступити, дали можливість е, засвітитися на якомусь майданчику. Таких телеканалів, і в тому числі якихось онлайн-каналів на сьогоднішній день чимало. І на це все витрачаються величезні кошти, які не завжди демонструються, не завжди показуються. Ось, наприклад, один мій знайомий також допомагав мажорита. Нику на окрузі він за два тижні роботи отримав чотири своїх зарплати на своєму місці. Роботи офіційно ці гроші ніяк не проходили, ніде не світилися ніякі податки не заплачені, ніяких фопів там і не пахло. І відповідно таких витрат в Україні у партії також багато. Вони про них не розповідають, тому що це не, не так прикольно. Загалом в Україні немає якоїсь такої прямо суперполітичної відповідальності перед виборцями. Щоб розказати, які суми грошей пішли на вибори. Фактично, сьогодні відслідкувати на 100% ми можемо тільки ті гроші, які партії отримують від держави України, оскільки тепер з державного бюджету гроші на вибори виділяються, якраз щоб не було якогось впливу ззовні. І ще назву одну цифру: офіційно українська держава витратила на вибори, здається, 1,2 мільярди гривень по всій Україні. Тому, скажімо так, жовтень, 2020 у нас вышел таким богатомиллиардным гривневым дождем. А что положительное можно найти в этой истории? А нужно искать положительное, потому что нельзя только о негативных аспектах говорить. Хочется надеяться, что все деньги, которые были потрачены на эту предвыборную кампанию, останутся в Украине. Потому что кто-то же придумывал все эти слоганы, кто-то рисовал все эти макеты, кто-то запускал все эти рекламные кампании в Фейсбуке, и мы очень надеемся, что этим людям платили. То, что деньги переходят из карманов и из кошельков олигархов и просто людей, которые спорными способами обогатились в Украине, переходит в карманы частных креативщиков, людей, которые, ну, не знаю, как их назвать. Креативный Короче, класс Украины. Креативный класс политического сектора, скажем так, это не так плохо. Эти люди будут тратить деньги в Украине, платить НДС, платить налоги. Поэтому, если деньги не уходят за пределы страны, это уже что-то хорошее. А за результатами виборів ми будемо слідкувати, я думаю, ще певний час. Ми більше про цю тему піднімати і говорити не будемо, тому що порахували мені здається майже усі гроші українських е політичних партій, які їх витратили. Але після невеликої паузи ми хочемо провести певне порівняння і розповісти про те, скільки на вибори витрачають в одній з найбільш демократичних країн світу. Уже зовсім скоро відбудуться вибори у США. Джо, чи який там Байден і Дональд Трамп 3 листопада, а після цього колегія виборщиків здається в грудні, оберуть нового президента Сполучених Штатів Америки. бюджети на рекламу там взагалі навіть і близько не співвідносяться з тим, які гроші витрачають в Україні, але напевно країна більше. Антон, що там? Що там по видаткам? Еті, кстати, на удивлення, Еті-вибориша. Эти Эти. Эти, эти выборы в США стали менее затратными, чем предыдущие. В 2016 году, для сравнения, два главных кандидата, Хиллари Клинтон и Дональд Трамп, в сумме потратили примерно 1,8 миллиардов долларов на свою кампанию. В этот раз у Трампа и у Байдена общий бюджет немного перевалил, перевалил за 1 миллиард. В чем причина? Мне кажется, одна из главных — это то, что в 2016-м люди жили на чуть-чуть более широкую ногу. Никто тогда не думал, что мир э, настигнет глобальная пандемия, все будет закрыто. И сейчас, в 2020-м, когда огромное количество американцев сидит э, без работы, когда само государство датирует многие компании, чтобы они могли выжить, тратить э, сотни миллионов, э, казалось бы, не очень корректно на свою предвыборную кампанию, но Тем не менее, главные кандидаты все равно тратят на 800 тысяч долларов меньше, чем в прошлых выборах, но 1 миллиард это совсем не маленький бюджет. Мені завжди подобається, як Антон оперує з цифрами, перепутати 800 мільйонів і 800 тисяч це от те, що те, що він може зробити завжди. Мені мені приємно за цим слідкувати, я сподіваюся, вам е, також. Е, та повернемося до іншого. Загалом, дуже велику кількість грошей американські кандидати у президенти витрачають саме на онлайн. Якщо у нас це 10%, то там цей відсоток набагато більший. Більше активно використовується Фейсбук, Twitter, Інстаграм, різні соціальні мережі і навіть ситуація в 2016. В тому році з Кембридж аналітикою, яку використовував чи залучав до роботи Дональд Трамп, показує, що там бюджети йдуть на це зовсім інші. Ще одна відмінність, яку, яка, скажімо так, з гарної сторони подобається мені, це те, що чимала кількість коштів йде від фактично. Простих людей назвамо це так. Тобто, це пожертвування. Це річ, яку я в українській виборчій системі майже ніколи не бачив і не чув. Здається, цього року лише одна партія голос сказала, що ось нам допомагають якісь там меценати, бізнесмени, і це гроші, з яких ми там можемо якось ледь десь, де не де оплатити рекламу, правда, там на сотні тисяч якось назбирали та. Це не так важливо там. Ця ж сума набагато більша. От е, Барак Обама в 2012 році витратив на свою рекламну кампанію близько 700 мільйонів доларів, з яких половина це пожертвування. Окрім того. Відомі політики, там не знаю, зірки, просто багачі, е, якісь там технологічні лідери. Дуже часто відкрито підтримують кандидатів, які їм імпонують, і підтримують їх в тому числі грошима. Ось, наприклад, е, е, Майкл Бумберг, він здається, Майкл. Е, він володіє медіа компанією Бумберг, Був е, тричі мером Нью-Йорку. Він також хотів стати президентом. В нього за нього не дуже сильно там голосували, підтримували. Він вибув з гонки, але він пожертвував демократию демократичній партії 20 мільйонів доларів офіційно. Тобто він не цурається сказати, так я підтримую цю партію. Я виділяю двадцять долар... мільйонів доларів на е, вибори, щоб якби перемогти Дональда Трампа. Він його відкрито недолюблює, і прямо каже, що я готовий витратити всі гроші, які в мене є, для того аби е, звалити Трампа. При цьому він сам доки ще хотів балотуватися Він там здається, витратив ледь не півмільярда, але видно, у нього піарщики були не такі класні, як в Байдена. Я не буду твой укол про цифры обсуждать без внимания, если ты рассчитывал на это. Я просто заложу фундамент для своей будущей тоже предвыборной кампании и скажу, что я просто ближе к народу, и для меня 800 тысяч и 800 миллионов звучат так же далеко, потому что я простой рабочий, простой представитель не до среднего класса, и поэтому мне ближе более людей, чем тебе, для которого 800 тысяч и 800 миллионов — это значительная разница. Я а, такий самий хлібороб, тому не, не, не потрібно тут звертати на це увагу. Повертаючись да. до власне виборів, от кандидати тратять мільярд, а в нас, ну, це напевно навіть не сотні мільйонів доларів. Як на мене, по-перше, різниця, звичайно, в тому, що Америка набагато більше, ніж Україна, тобто там населення, здається, в вісім разів більше чи в дев'ять. Сама країна величезна, дуже різні, скажімо так, населені. Страти, тому що там десь говорять англійською, там десь іспанською, там ще щось зі всіма потрібно працювати. Загалом, мені здається, що там е, політики якісь набагато активніші, вони їздять по країні, проводять якісь зустрічі, арендують стадіони для того, щоб виступати зі своїми якимись там гасами закликами. В Україні я такого не дуже бачу, тому напевно і витрачають там прям сильно-сильно більше нашого. И смотря вообще на все, что мы с тобой сегодня обсуждаем, это больше, заметь, мы с тобой вообще ни разу не затронули ни какой ни слоган, ни какую ни идею, ни какую политическую программу или какие-то новые предложения. Мы говорили только об охватах, о рекламе и так далее. Это давно уже похоже на просто гонку маркетологов, в, котором, в которой смысла и какого-то содержания, конструктива, который можно обсуждать, не так много. Мы с тобой обсуждаем исключительно, кто громче и ярче кричит. І це, навіть, немного грустно, що деньги конвертуються исключительно в охвати, і туди не закладається ніякого смисла. Це немного печально. Але скажімо, живемо в живем світі, який маємо. І... Е, так, компанії витрачають гроші на підтримку лідерів, які, як вони думають, додадуть їм якоїсь впевненості там у майбутньому. А ці лідери вже витрачають гроші як можуть. І правильно, як така кажеш, у кого краще гасло, про того частіше згадують. Ту саму Make America Great Again, Мені здається, обіграли усі, навіть Трамп, який поставив пароль від свого твіттера MAGA2020, але, Але з усього йому не вдасться виграти вибори. Ми. Поки говоримо про те, що яка інформація є відкрита, як там буде далі. Ми не знаємо. У будь-якому випадку ми за те, щоб партії говорили про те, скільки вони тратять, на що вони витрачають свої гроші. А ми будемо це обговорювати, слідкувати за тим, де вони ці гроші власне беруть, щоб знати, можливо, на чиї інтереси вони працюють, або невже вони таки настільки добрі і правильні і розуміють, що потрібно працювати на інтереси громади. У будь-якому випадку, на сьогоднішній день це наша остання, скажімо так, не бізнес-новина, і далі ми вам розповімо про те, як е, підняти. 2 мільярда доларів ще до старту свого стартапа, а потім через півроку хаб і закрити його гучна новина з Америки, яка мов бомба, просто розірвалася у інформаційному просторі. Стартап Квібі, який підняв 1,75 мільярда доларів ще до старту роботи. У грудні вже закривається. Він відкрився 6 квітня. А вже здається, там 6... я це сам придумав, що 6, але загалом, в грудні вони закриваються. Коротко, що це за стартап. Це стартап стрімінговий, по суті, як Netflix, але його особливість в тому, що дивитися передачі шоу і серіали, і фільми можна тільки на смартфоні, лише на смартфоні. І особливість у тому, що ви можете дивитися не лише в горизонтальному положенні, а й у вертикальному, і при цьому картинка буде займати весь екран, а не буде цих величезних чорних полос. І стартап закривається всього півроку, він проіснував. Антон, що там, що там сталося? Ідея да, їх була в тому, що ви. Много времени тратите на свои перемещения, на то, что вы едете на работу, идете в кафе, просто гуляете по улице и так далее. Сейчас это ваше время занимается только подкастами ну, или, каким, или музыкой, звуком, грубо говоря, аудиоконтентом, который вы можете получать. Они придумали идею, что вы будете смотреть 10-секундные, 10-минутные, а? не ошибся, 10-минутные короткие выпуски с контентом, которые как раз будет удобно смотреть в метро, в автобусе, где угодно. Э, идея не взлетела, но интересно то, что за ну, этим стартапом стоит два очень успешных и, и очень гиганта, я бы сказал. Да, да, гиганта Голливуда и Силиконовой долины Америки. Первый человек, сооснователь Квиби, это Джеффри Кансберг. Он 10 лет руководил Дисней. И не просто 10 лет руководил Дисней. Это человек, благодаря которому вы смотрели такие проекты, как «Русалочка», «Аладдин», «Король лев», этот человек спродюсировал Шрека, он поверил в эту идею и дал на нее деньги. Второй человек сооснователь это Мэг Уитмен. Эта женщина руководила компанией eBay в 1998 и до 2008 -го года, то есть как раз в расцвет электронной коммерции. То есть один человек, который стоял в золотой, не знаю, можно сказать, век Голливуда и тратил огромные деньги, зарабатывал огромные деньги на мультиках. Второй человек стоял у рассвета интернет-эпохи. И вот они сошлись вместе и решили, что в 2020 году они расскажут всем, как делать интернет-проекты и как мы будем потреблять контент. На ведьмине на... произошло этого, да. На відміну від інших, напевно, стартаперів, у них була велика перевага. Це гіганти індустрії, у яких є широко коло знайомств. І вони ще до того, як сам проект почав працювати, дійсно підняли 1,75 мільярда доларів. Вони залучили ці гроші у компанії із силіконової кремнівої долини, і з е, голівудських там студій, і тому подібного. Тобто величезні гроші у них були, вони знали, як їх витратити. Але виявилося, що не так все просто. Причому, що цікаво, е, обидва і Джефрі, і мех також вклали гроші. Правда, це всього 5 і 10 мільйонів доларів. Тобто разом вони вклали 15, а всі інші доклали ще 1,7 мільярда. Тобто їхні власні втрати не такі великі, окрім як репутаційні. Чому не взлетіло? Є декілька простих причин. По-перше, сам контент, який вони залучали на цю платформу, там ліцензували чи закупляли, він був досить такої поганої якості. Дуже часто це були старі фільми чи старі серіали якогось нового контенту, такий як Netflix, там суперсеріали, чи ще щось, вони не створювали. І, відповідно, молоді, на яку вони орієнтувалися, це все не подобалося. Їм не подобалися актори двохтисячних. Вони хотіли слідкувати за чимось сучасним, за якимись там, не знаю, Тіктокерами, Ютюбі. Блогерами, їх всіх на платформі не було. Друга причина це власне ситуація у світі. Зараз люди не стоять в чергах, менше їздять на роботу, всі на віддаленій роботі. А продукт був створений для того, щоб якраз, поки не знаю, ви чекаєте в кав'ярні свою каву, ви можете включити шоу на 4-5 хвилин і подивитись його в черзі. Далі ще одна проблема була в тому, що вони не змогли все-таки. Відгадати цей тренд, вони думали, що люди обожнюють свої смартфони сидіти в них і дивитися контент. Вони дійсно його люблять. Але коли це сторіс або Тікток на декілька секунд, Netflix і інші якісь там Disney сервіси на мобільних пристроях споживали всього 10% часу. Увесь інший час це комп'ютери, великі планшети або телевізори. І тут виявилося, що вони прогадали по всім параметрам. И я считаю, что это неплохо, что это хорошо. И в 2020-м это должно быть абсолютно нормально. Два крупных менеджера за счет своей репутации нашли деньги на свою идею от таких же непростых, ни среднего класса, не бедных американцев, а от крупных институциональных инвесторов, от крупных корпораций. И Запичили их идею, и эта идея не взлетела. И эти 750-1,75 миллиардов долларов не испарились в воздухе, они ушли на зарплаты сотрудникам компании. Они можно проводить аналогию с украинскими выборами. Эти деньги остались в экономике, просто богатые дяди и тети, которые решили, что они все так же понимают, как работает мир, решили создать свою компанию. И у них это не получилось. И эти деньги разлетелись на оплату. Тестування, це ідея. і це класно. Це, можна сказати, капіталізм в чашки бірки. Блін, Антон, можна... реально так звучить, як ніби ти вклав гроші своїй інвесткомпанії в цей стартап, він не полетів, і тепер, тепер ти перед General Partner виправдовуєшся, що сталося не так. Ну так, да, ми вклали гроші, но ми допомогли економіці. Ну, да, грошей більше нема. Ну, що зробиш, ну, ми ж зробили хорошу справу. Може це воно... тестування красивої гіпотези. Тестування, тестування гарної гіпотези, так. Да. Я лише додам, що, напевно, не можна усе спирати на якийсь негативний час. Погані там обставини навколо, тому що е, в, в лютому 2020 року запустився ще один стрімінговий сервіс Disney Plus від компанії Disney, який буквально за декілька місяців зібрав 50 мільйонів підписників, які готові оплачувати, здається, там близько 10 доларів місяць компанії Disney. У результати Квібі приблизно за той самий час це близько 4-5 мільйонів скачувань е, мобільного додатку, і лише 70. Тисяч людей, здається, через 2-3 місяці після початку запуску були готові оплачувати. Тобто, стартап не взлетів, в нього не вдалося. При цьому у компанії залишилося на рахунках близько там, здається, 800 мільйонів доларів, які вони ще не встигли витратити, і ці гроші повернуться першим інвесторам, а також підуть на певні виплати, якісь там судові і тому подібне, тому що стартап вже вляпався в судову тяганину так само. А ми ж зі своєї сторони просимо вас зайти ще раз на iTunes і поставити нам оцінки, тому що ми усіх питаємо, всі кажуть, що ставлять ставлять, а як суть до діла, оцінок зовсім мало. А також залишайте свій фідбек і слухайте нас на Ютубі і на SoundCloud. Да, Якщо ви хочете знати інші історії, як багаті американці потеряли свої деньги і на вашу жизнь це ніяк не відразиться. Таких історій нас навалом. <laughs> Усього найкращого, усім гарного тижня.